У студії Юрій Надольський вітаю. Впродовж цих днів в Івано-Франківську перебуває десант експертів всеукраїнського туру «Змінити», в рамках якого будуть розглядати пропозиції суспільства і, власне, цього разу Івано-Франківської громадськості і громадськості області, що стосовно пропозицій до трьох реформ – це медична, освітня і реформа виборів до Верховної Ради України. Сьогодні ми будемо говорити про те, як ставляться і які пропозиції має громада, місцеві депутати до медичної реформи. І з цього приводу ми запросили до нас в студію експерта з медичної реформи реанімаційного пакету реформ Олександра Япченка. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Отже, пане Олександре, медична реформа в Україні, депутати проголосували її в першому читанні. Є чимало поправок, зауважень. Ви вже приїхали в Івано-Франківськ, це не перше місто, ви вже чули пропозиції від суспільства. Що пропонують? Що пропонують медики, з чим вони погоджуються в реформі, що вони, до чого мають зауваження? Ну, перш за все, я поясню логіку процесу нашого, власне, комунікації, бо це вже наш другий тур. І, власне, тема першого туру – це були рамкові, тобто це була концепція реформи фінансування системи охорони здоров'я. Фактично, ту концепцію, яку пропонував уряд, ми проговорювали в регіонах, ми об'їхали всю Україну, були, зокрема, у вас. 63 міста ми об'їхали за півроку, і ми збирали зауваження, побажання, рекомендації заінтересованих сторін. Ну, медиків, органів місцевого самоврядування, зрештою громадян, які мали бажання прийняти участь в нашій дискусії, пацієнтські організації теж були присутні. І ось ці рамкові речі ми, відповідно, наші полісі-аналітики фіксували всі ці позиції і передавали в міністерство. По результатах першого туру міністерство вийшло з відповідною брошурою, де вони показали, що вони врахували, що вони вважають недоцільним до врахування, а що вони хочуть врахувати, але це не в їх повноваженнях. Зокрема, якщо це стосується постанов Кабінету міністрів, якщо це стосується законів, які ухвалює Верховна Рада України, то очевидно, що це не може зробити міністерство, але Кабінет міністрів може бути джерелом законодавчої ініціативи. Відповідно, оті законопроекти, про які зараз ми говоримо, перш за все, це законопроект щодо державних фінансових гарантій, його номер 6327, і він є ухвалений в першому читанні. Так от, при підготовці його до першого читання, при підготовці його між першим і другим читанням при роботі у комітеті, вже, власне, ті побажання, які ми зафіксували в регіонах, міністерство і враховувало в своїх, відповідно, в корекціях до цього законопроекту. І зараз маємо таку фінішну пряму на законодавчому рівні, тому що у другому читанні ми сподіваємось, що ось-ось ухвалять ці законопроекти Верховна Рада України, і вже медичну реформу можна буде назвати розпочатою. Тобто вже на кінець-то почнеться старт. Але це лише початок шляху. По великому рахунку, це лише перші кроки, тому що з чим, власне, ми приїхали зараз? Якщо рамкові речі ми обговорили, і по великому рахунку, вам, мабуть, буде цікаво почути результати цих обговорень, ключові учасники системи – це, власне, пацієнти. Зрештою, згідно останніх соціологічних досліджень, групи рейтинг, 72% українців підтримують законопроекти, пропоновані Кабінетом міністрів. А на які саме опитування ви спираєтесь? Група рейтинг. Група рейтинг, вони оприлюднили ці опитування буквально в кінці літа.
оприлюднили вони ці цифри, і ну, маємо підтримку в суспільстві. Що ще потрібно для народних депутатів, аби ухвалити ці законопроекти? Другий фактор – медиків. В медиків відношення до цієї реформи наступне. Звичайно, в теперішній ситуації, коли в медика заробітна платня 3200, він фактично є перед вибором або лікувати, чекати, поки йому віддячиться. Ну, знаєте, це такий собі, ну, це так, як жебрак. Ти думаєш, дадуть тобі щось, не дадуть. Або інший варіант – це казати ціну і тоді лікувати. Ну, вибачте, це вже як рекетир. Ну, тобто, в теперішніх умовах медик стоїть перед вибором, або йому жебракувати, або йому бути рекетиром. Зрозуміло, що медики незадоволені є з того. Зрозуміло, що вони хочуть змін. І змін яких? Перше, вони хочуть достойної оплати своєї праці. Але достойних і зрозумілих, достойної оплати і зрозумілих правил. Тобто, чим краще ти працюєш, тим більше ти отримуєш коштів. Чим більше пацієнтів ти обслуговуєш, тим більше ти отримуєш за це винагороду. І винагороду не від пацієнта в кишеню, а винагороду від держави. Тобто, медики хочуть достойної оплати зробленої роботи. Друге, що хочуть медики, це достойних умов роботи. Тому що в теперішніх умовах, при усьому бажанні, в нас дійсно є дуже хороші лікарі, але, на жаль, вони не можуть повністю реалізувати свій потенціал у існуючих умовах, навіть чисто з огляду на забезпечення медикаментами, забезпечення апаратурою діагностичною, лікувальною. Медики хочуть достойних умов роботи і достойної оплати праці. Ось. І з чим ми приїхали зараз? Тому що реформа стартує з первинної ланки медичної допомоги. Це, я нагадаю, про що, власне, реформа. Реформа про те, що держава, на відміну від теперішньої ситуації, коли тепер держава обіцяє, що у державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. По факту, коли пацієнт приходить в державний або комунальний заклад охорони здоров'я, 95% медикаментів він мусить платити з власної кишені, тобто йдіть в аптеку, будь ласка, купуйте. Скільки він залишається так званими неформальними платежами, цього не знає ніхто, але знову ж не вина у цьому медиків, вина у тому системи, тому що той бюджет, який є зараз, він використовується вкрай неефективно. Це перша проблема, а друга проблема – бюджету є недостатньо. І відповідно, що пропонує уряд? Перше – відійти від пустих обіцянок і перейти до конкретики. Так званий гарантований пакет медичних послуг. Тобто, на що в нас є кошти? За ці кошти ми закуповуємо кожному українцю універсальне покриття медичних послуг. Для всіх однакове, але в межах тих бюджетних можливостей, які в нас є. Якщо ж народні депутати хочуть, аби цей пакет був більший, прошу дуже, але тоді збільшить відповідно фінансування. Тому що зараз ми маємо ситуацію, коли влада перекладає відповідальність за виконання своїх обіцянок на голови медиків. Тобто вони пообіцяли безоплатну медичну допомогу. Ти давай йди в лікарню, як з тебе там взяли гроші, ну то хто винен? Та медик винен. Відповідно, це абсурдна ситуація. Зрештою, власне, винен і пацієнт, бо він йому ж незручно, у нас ж безкоштовна медицина, давати гроші медику. Це правда, але ви розумієте, з одної сторони, складно в цьому звинувачувати пацієнта. Дивіться, перше, я знаю, працював медиком. Коли пацієнт розуміє, що в тебе заробітна платня $120 в місяць, коли ти вилікував дитину, тобто він розуміє, ти йому зробив добро, і держава за це заплатила копійки. І якщо лікар не вимагає ці кошти, то пацієнт просто хоче віддячитись, розуміючи, що держава поставила того лікаря перед фактично вибором жебракувати. Ну, лікар не вимагає, ну добре, давай я йому тоді якось віддячусь. Але це абсурдна ситуація для всіх учасників. Звичайно. В правовому колі це виглядає корупція. Ви праві. Тобто у правовому полі і лікар, ну знаєте, це якщо лікар не вимагає, мабуть, це не кримінальне правопорушення, але як мінімум з точки зору етичної, повірте, лікар волів би отримувати свою заробітну платню на картку. Скільки ти зробив роботи, ти розумієш, чим краще ти працюєш, в тебе є стимули фінансові, чим краще ти працюєш, тим більше тобі платить держава за це гроші. Саме це і хочуть медики. Так от, власне, що пропонує уряд?
Перше, це гарантований пакет медичних послуг, який відповідає об'єму фінансування. А друге, це ефективне використання коштів. Що мається на увазі? Зараз кошти використовуються, знаєте, так, по радянському принципу, більш-менш всім однаково. Тобто вони розмазуються по бюджетним закладам охорони здоров'я. Є заклади, які працюють краще, є заклади, які працюють гірше. А фінансування? Лікар, який працює краще, і який гірше. Абсолютно вірно. Але мова про те, що зараз лікарі, які працюють краще, і заклади, перш за все, які працюють краще, вони не є фінансово вмотивовані в пацієнті. З точки зору офіційних, з точки зору офіційного бюджету державного. Звичайно, що лікар розуміє, як він буде працювати краще, до нього прийде більше пацієнтів, і більше пацієнтів, імовірно, йому віддячиться. Але знову ж ми повертаємося до того, що взагалі ця вся ситуація, вона доволі абсурдна. Відповідно, друге, що пропонує уряд, це відійти від роздачі грошей всім більш-менш порівну і перейти до купівлі послуги в надавачів медичних послуг. Тобто ці заклади перестають бути бюджетними і стають підприємствами. Вони не змінюють форму власності. Вони залишаються далі в комунальній власності. В комунальній або в державній формі власності. Але вони змінюють форму господарювання. Вони з бюджетних установ стають підприємствами. Відповідно, між державою і між цими закладами змінюються відносини з бюджетних на тоді вони вже керуються кодексом господарським, і фактично держава закуповує в них послуги. А закуповує послуги саме в тих закладів, куди звернувся пацієнт. Таким чином розподіл коштів відбувається не більш-менш усім порівну, а фактично ногами пацієнтів, але наголошую, розподіл бюджетних коштів. Тобто держава починає кошти направляти саме туди, куди дійсно звертаються пацієнти. І, ну, наче прості два принципи, які хоче змінити зараз уряд. Вони проговорили це зараз, якщо Верховна Рада це ухвалить. І тоді ми отримуємо початок реформи в 2018 році, але це у 2018 році стосуватиметься первинної ланки медичної допомоги. Тобто на первинці громадянин обиратиме собі лікаря, якого він вважає за потрібне. Він може обрати, тобто, лікаря первинної ланки, або педіатра, або терапевта, або сімейного лікаря. Якщо сім'я вирішує, що їм зручніше працювати з одним сімейним лікарем, прошу дуже, вони його обирають, укладають з ним відповідну декларацію, і кошти держава направляє в той заклад, де працює цей сімейний лікар. Або якщо цей сімейний лікар є фізична особа-підприємець, тоді держава направляє кошти безпосередньо на рахунок фізичної особи-підприємця. Таким чином з'являється конкуренція на первинці. І таким чином з 2018 року почнеться, знову ж, якщо Верховна Рада України ухвалить пакет законопроєктів, почнеться ця реформа. Але поступове її розгортання буде стосуватись і вузьких спеціалістів, і вторинної, і третинної ланки медичної допомоги. За 2018 рік система має бути підготовлена, аби поступово розгортатись на вузьких спеціалістів, на вторинну ланку. І саме з цим ми і поїхали зараз в черговий тур – полісі тур змінити, аби проговорити з лікарями, з головними лікарями стаціонарів, з вузькими спеціалістами, власне, як з 2019 року буде розгортання ось цієї реформи. Тому що вони мають зробити декілька важливих речей, аби реформа розпочалась. Автономізувати заклад. Тому що ми говорили сьогодні, що заклади зараз бюджетні, вони мають бути реорганізовані в підприємства, в комунальні некомерційні підприємства. Це певний процес, і цей процес відбуватиметься перш за все за участю органів місцевого самоврядування. Тобто саме органи місцевого самоврядування мають ухвалити відповідні рішення тою чи іншою радою. Зрозуміло, для того, аби вони ухвалювали це рішення, вони мають розуміти, навіщо це потрібно, вони мають розуміти процедуру ухвалення. Відповідно, наша перша тема до розмови – чим ми можемо допомогти, які будуть труднощі на шляху автономізації.
Друге, що стосується співоплат. А чи от давайте на першому ще трошки зупинимось, чи мотивовані будуть органи місцевого самоврядування сприяти автономізації цих закладів? Чим вони будуть мотивовані? Ну, перш за все, треба зрозуміти, навіщо це закладу. Тому що як працює зараз бюджетний заклад? Бюджетний заклад має статті видатків, і він жорстко зобов'язаний притримуватись цих статей. Що мається на увазі? Ну, скажімо, уявимо, що керівник медичного закладу дійсно господар, ефективно використовує той ресурс, який в нього є. Скажімо, він зекономив там на електроенергії, так? Поставив якісь енергозберігаючі технології, зекономив. Ті кошти він не може перекинути на заробітну платню, тобто він не може зекономлені кошти дати у вигляді збільшити заробітну платню працівникам. Не може, він це може зробити виключним рішенням відповідної ради. Ну, абсурдна ситуація. Тепер далі, якщо ці кошти до кінця року він не використав, то вони просто повертаються в бюджет. Теж абсурдна ситуація, яка жодним чином не стимулює економити бюджетні кошти. І так далі, і тому подібне. Далі, стосовно приміщень, це, власне, наше питання наступне. Що робити з тими приміщеннями, які не використовуються? Зараз вони зобов'язані їх утримувати, утоплювати і так далі. При тому в нас є багато закладів, які дублюють функції і просто роблять їх, ну, умовно кажучи, уявіть районну лікарню, в якій за рік проводиться 100 операцій. Ви відділені 7 хірургів. Ну, уявіть, 100 операцій, 7 хірургів за рік. Це один хірург в середньому робить операцію на місяць. Ну, уявіть, просто професійний рівень цього хірурга – це перша проблема. Але ж друга проблема – уявіть собі вартість цієї операції. Відповідно, чому так відбувається? Бо недостатня кількість пацієнтів звертається у цю лікарню. Давайте тоді подумаємо, може є зміст цю лікарню перепрофілювати під ті послуги, в яких в нас дійсно є гостра недостача. Реабілітаційні центри, хосписи, якісь соціальні послуги, ті ж будинки престарілих. Тобто саме це потребує дискусії. Це не може зробити. Прошу. Зрештою, мабуть, можна в ту лікарню запрошувати тих фахівців, які дійсно користуються популярністю саме в населення цього району, які виїжджає там на рівень області, на рівень Києва, наприклад, для того, аби отримати якісну медичну допомогу. Звичайно, власне, тут відповідь на ваше запитання. Чому місцеві ради мали би бути в цьому зацікавлені? Місцеві ради мали би бути, уявіть, це власність громади. Місцева рада просто має делеговані повноваження розпоряджатися цією власністю. А якщо ця власність працює неефективно, то було би логічно поставити це підприємство в умови, коли воно просто буде змушено конкурувати з відповідно такими ж підприємствами сусідів. Бути фактично прибутковим, зробляти самим на себе питання, і, можливо, ще в бюджет давати. Власне, питання в тому, що вони будуть реорганізовані в комунальні некомерційні підприємства. Тобто всі кошти, які будуть, умовно кажучи, зароблятися цим закладом, вони будуть інвестувати самі в себе. Але змінюється сама філософія цього закладу. Тому що зараз бюджетний заклад зацікавлений в тому, аби роздуватись штат. Зараз бюджетний заклад зацікавлений в тому, аби... Ну, тобто, чим... Ти не є, як я вже говорив перед цим, ти не є зацікавлений працювати ефективно. Ти є зацікавлений у тому, аби тобі держава дала більше коштів, а ти ті кошти не зацікавлений використовувати в ефективний спосіб. Ось. І перехід цей буде поступовий. Зрештою, рано чи пізно, все одно держава буде переходити до 2020 року, згідно плану реформи, держава буде переходити повністю на закупівлі в закладів медичних послуг. Ті заклади, які підготуються до цього, вони, очевидно, будуть вигравати в конкурентній боротьбі. Ті заклади, які не підготуються, відповідно, будуть цій конкурентній боротьбі програвати. І органи місцевого самоврядування саме мають зрозуміти, чим вони раніше почнуть цей процес,
тим більше вони будуть підготовлені до тої нової системи, до якої ми рухаємося. Це така ринкова модель. Зрештою, у нас зараз діють уже і приватні клініки. І от якщо там є ціна прийому певно фіксована, і відповідно і затрати певні і на оренду, і на таке інше, то державних зараз виходить певні медики, яким пощастило там працювати, вони будуть зараз забезпечені і приміщенням, і апаратурою. Ну і, мабуть, платитимуть, ви кажете, що вони будуть некомерційні, то й податки не будуть сплачувати. Звичайно. Тобто, дивіться, перше, вони звільняються від податків. Вірно, тому що це є комунальне некомерційне підприємство, тобто вони не прибуткові, вони мають статус неприбуткових. Це дуже важливо записати у статуті, і потім дуже важливо розуміти це податкові. Це теж один з аргументів, які ми проговорюємо, тому що перші комунальні підприємства, які були реорганізовані, вони мали проблеми з місцевими податковими, тому що вони казали, що в нас немає такого прописано, як некомерційний, в нас є тільки неприбуткове, і їм треба було це доводити. Ну, в кінцевому рахунку на рівні там Кабміну розібрались, і такі комунальні підприємства є звільнені від ну, тобто на місцях, ті, з якими ми спілкувалися з керівниками, їх таки звільнили від сплати податків, бо так записано в законі. Але тепер, власне, відповідь на ваше запитання стосовно конкуренції між приватними і між державними. Справа в тому, що держава каже наступне. Зокрема, на первинці держава говорить ціну послуги, яку вона купуватиме, послуги, яку купуватиме в надавача. Так, і тепер держава каже, ось ціна така, якщо приватний надавач згодиться на цю ціну, прошу дуже, він абсолютно в однакових конкурентних умовах стосовно надавання цієї послуги. Відповідно, це збільшить конкуренцію на ринку, і комунальні заклади, очевидно, мають конкурувати, звичайно, але я би, бо є побоювання, що тепер всі пацієнти підуть до приватних клінік. Ні, з декількох причин. По-перше, далеко не кожна приватна клініка згодиться на ті ціни, які запропонує держава. Ну, по об'єктивним причинам, тому що вони все-таки працюють з тим сегментом громадян, які можуть собі дозволити послугу за дорожчу ціну. Друге, клініки комунальні, які ефективно використовують, які ефективно господарюють, вони абсолютно можуть бути конкурентними. Зокрема, ну, побачимо, як воно піде на первинці, тобто ми побачимо, скільки буде відкрито ФОПів. Ми побачимо, там же ж відкривається ціле поле для можливостей, зокрема, скажімо, заклад, який надає послуги первинної ланки медичної допомоги. Він може здавати в оренду приміщення, знову ж домовившись про адекватну ціну оренди з лікарями-ФОПами, тоді лікарі-ФОПи орендують приміщення в цих комунальних підприємств. Комунальні підприємства вже відповідають за, ну, за свою частину контракту, але лікар-ФОП тоді отримує кошти на свій рахунок, відповідну частину тих коштів він платить комунальному підприємству. Тобто в нас починаються якісь зрозумілі, осмислені для учасників процесу речі. Потихеньку відпаде потреба в благодійних фондах, які мається на увазі в благодійних фондах при лікарнях. Самі ж керівники медичних закладів говорять, що ми абсолютно готові працювати на біло, але зараз ми не можемо собі це дозволити. Зараз ти мусиш відкрити благодійний фонд, тому що тобі треба зробити ремонт, там закупити якихось додаткових медикаментів. Ще щось ти можеш це робити тільки через фонди, тому що, ну, по великому рахунку, ти бюджетна установа, і ти мусиш якось викручуватись з цієї ситуації. Ну, от в таких умовах це зараз працює. Очевидно, що потрібно ці умови спростити настільки, аби це було перш за все комфортно пацієнту, тому що звертаю увагу, що вся ця історія, про яку ми говоримо, вона пацієнтоцентрична. Тобто, перш за все, вага пацієнта в очах медика і в очах надавача медичних послуг закладу, вона зростає, тому що заклад починає розуміти, що кожен пацієнт – це є джерело бюджетних коштів.
В теперішній ситуації заклад не зацікавлений в пацієнті, йому все одно, тому що статистику ти все одно напишеш необхідно. Відповідно, коли зміниться система і гроші почнуть ходити за пацієнтом, лікарі почнуть конкурувати за пацієнтів, а головні лікарі почнуть конкурувати за практикуючих лікарів, тоді ця система почне якось цивілізуватися. Що в підсумку отримає, власне, ми більше говорили зі сторони медичної складової, а от пацієнти, як буде виглядати ситуація, от заболіло щось там, наприклад, в правому підреберні, що тоді робить пацієнт? Він, ну, традиційно він ходить в лікарню, чекає в черзі, записується в реєстратурі, платить якісь там благодійні внески, заходить до лікаря, який сидить з незадоволеним обличчям. І, ну, часто таке буває, ну, не завжди, є багато і, звичайно, хороших лікарів, про яких таке не можна говорити, але досить часто, ну, який просто чекає на якусь винагороду, бо в нього там свої проблеми, людей багато, ну, і він хоче заробити на цьому. Як зараз буде виглядати? Буде електронна черга, електронна система, можна буде записатися рівноцінно в заклад, ну, там, в райцентрі, в обласному центрі, бо, даруйте, є ще така проблема, коли в закладі медичному з однієї області пацієнта з іншої області приймають неохоче, або ти повинен заплатити більше внеску і таке інше. Ну, тоді ви дуже слушно підмітили. Я, власне, почну з тої проблеми, яку ви озвучили. Тут навіть питання не в пацієнті з сусідньої області, а навіть в пацієнті з сусіднього району. Тому що як зараз влаштовано фінансування? Є дві районні лікарні. Відповідно, є два райони. Район А, в ньому, ну, скажімо, лікарня, м'яко кажучи, така, в яку не хочуть ходити пацієнти. Є район Б, там лікарня, в яку пацієнти хочуть ходити, і, відповідно, туди ходять пацієнти із району А і з району Б. Але фінансування цих двох лікарень, беремо за основу, що це однакові райони по кількості населення. І вони географічно там і поруч. Так? Відповідно, вони отримують однакове фінансування, районні бюджети, і тоді район Б, районна рада, звертається до районної ради А і каже: слухайте, товариш, нам переведіть кошти, бо ваші пацієнти до нас ходять. І каже: ні, ми не можемо, в нас же своя районна лікарня. Ну, тобто, і вони, по великому рахунку, відмовити не можуть. Тому що, ну, вони не можуть відмовити, бо це буде причиною скарг і так далі, і тому подібне. Це де юре. Але де-факто вони певною мірою праві, тому що держава платить в сусідню лікарню, а ти ходиш у лікарню мою. Ну, то вибач, будь ласка, тоді це несправедливо. І от така історія з несправедливістю в нас зараз тотально по всій країні. Власне, те, про що вже сьогодні ми говорили, коли гроші ходитимуть за пацієнтом, тоді лікарня Б і лікарі у лікарні Б будуть радо зустрічати пацієнтів з сусіднього району, тому що за пацієнтом з сусіднього району прийшли бюджетні кошти. А районна лікарня А буде думати, як би їм працювати так, щоб бодай їхні пацієнти ходили до них. Але ми одразу почали говорити про лікарні. Якщо говорити про заклади первинки, я зараз опишу, як би це мало відбуватися. Є певна так званий маршрут пацієнта. Про що він говорить? Це певна логічна послідовність. Якщо подивитись на людський організм з точки зору збереження його здоров'я, то для того, аби організм не хворів, потрібно за ним відповідно доглядати, потрібно періодично його обстежувати, і потрібно, як тільки з'являється якась проблема, цю проблему відповідно вирішувати. Тобто йде мова про профілактику, про ранню діагностику і про лікування, знову ж, на ранніх стадіях. На жаль, в нас цей компонент профілактики, ранньої діагностики зараз, ну, я не можу сказати, що не працює зовсім, але працює вкрай погано. Наведу цифри. Якщо у Європі 80% випадків зупиняється на цій стадії первинній ланці, а 20% йдуть далі вторинка, третинка, то в Україні ця цифра рівно навпаки. Тобто 80% йдуть одразу на вторинку, на третинку, до вузьких спеціалістів або в стаціонар. Чому так відбувається? Тому що навіть культури профілактики
В нас немає культури просто піти зробити планове обстеження, бодай раз на рік, в нас її просто немає. Чому в суспільстві ходять історії про те, що до лікарів лише піди, вони тобі все одно якусь проблему знайдуть, а от не ходжу до лікарів, не знаю свої болячки і собі нормально живу. Та нормально живеш рівно до того моменту, поки твоя болячка не робить твоє життя або інвалідом, або просто не закінчує твоє життя. Ось. І ці речі, ну, про профілактику, про ранню діагностику, наче всі знають, що попередити проблему – це завжди зручніше і дешевше, ніж ту проблему потім вирішувати. Ну, наче всі це розуміють, але по великому рахунку ми цього не робимо. Тепер, власне, роль у цьому первинки. Лікар первинної ланки, нагадаю, це буде або сімейник, або педіатр, або терапевт, буде укладати особисту декларацію з пацієнтом. І держава саме за це буде йому платити. Тобто держава буде платити так званий ризик-тариф за пацієнта на рік. Що це означає? Мінімальний набір походів до лікаря один раз. Справа в тому, що це нелімітована кількість походів до лікаря. Тому лікар, по-перше, зацікавлений, аби його пацієнт якомога менше хворів. Тому, очевидно, ти будеш думати, ти будеш зацікавлений в тому, аби пацієнту дати ті поради, які будуть для нього корисні в плані збереження його здоров'я. По-друге, знаєте, можна назвати цю людину, цього лікаря первинки, це такий собі менеджер вашого здоров'я. Тобто він вам радить, що вам робити, а чого вам не робити зі своїм організмом, аби не хворіти. Він періодично вас обстежує в залежності від того, в якій ви категорії, там, очевидно, для літніх людей це треба частіше робити, очевидно. Тобто ці категорії вже давним-давно прораховані, є відповідні критерії і відповідні скринінгові обстеження, які варто робити, аби не сталася та чи інша проблема. І за ці речі держава в перспективі буде дофінансовувати, тобто преміювати лікаря. Я поясню це на прикладі первинної ланки і серцево-судинних захворювань. Дивіться, як це працює зараз. Зараз щороку в Україні 450 тисяч громадян помирає від серцево-судинних захворювань. Смерть наступає в переважній більшості від інфаркту або від інсульту. Але до інфаркту і до інсульту призводить зазвичай неконтрольована гіпертонія. Тобто людина ходить з високим артеріальним тиском, ніяк не лікує його, або лікує його, знаєте, так, коли починає вже десь боліти голова, тоді вип'ю гіпотензивне, мені стане легше, і ходить собі з тим далі. І в кінцевому рахунку стається або інфаркт, або інсульт. Після того, як сталася така проблема, організм вже не повернеться до того свого, це дуже мало ймовірно, до свого початкового стану. І людина або інвалід, або гине. Відповідно, як це мало би працювати на практиці? Є Державна національна служба здоров'я, яка пункт перший, що вона каже лікарям, це вже почнеться з 18-го року, починається приписна кампанія. Будь ласка, ви маєте знати особисто всіх своїх пацієнтів, а в підтвердження тому, що ви їх знаєте особисто, укладіть, будь ласка, з ними декларацію. А щоб ми розуміли, що ви уклали цю декларацію, ми, це мається на увазі Державна Національна служба здоров'я, будь ласка, внесіть цю декларацію в єдиний реєстр пацієнтів. Дуже проста процедура. Лікар оглянув пацієнта, очевидно, основні параметри визначив, оглянув його, вніс його дані, уклав з ним декларацію, декларацію поставив в шуфлядку і собі вніс ці дані в єдиний реєстр пацієнтів. Все, між ними є укладена ось ця декларація. Потім по кількості цих декларацій держава і буде сплачувати в рамках цього гарантованого пакету держава і буде сплачувати лікарю ту чи іншу суму.
Процес цей буде поступовий, це не означає, що в один прекрасний день держава почне платити лише за декларованих пацієнтів. Ні, це буде поступовий процес. Спочатку держава далі буде платити по географічному принципу, як воно влаштовано зараз, але дасть премії. Тобто, дасть певні коефіцієнти. Що це мається на увазі? Якщо ти задекларував пацієнта, уклав з ним декларацію, то вже за того пацієнта ти отримуєш вищу суму. Відповідно, це буде стимул для лікарів, очевидно, укладати ці декларації. Але якщо твій пацієнт, який гіпотетично числиться на цій території, уклав ту декларацію десь в іншому місці, все, всі кошти пішли туди, в інше місце. Відповідно, це другий стимул тобі укладати з ним декларацію, щоб твій пацієнт від тебе нікуди не втік. Той пацієнт, який числиться на цій території. Тепер що відбувається далі? Національна служба здоров'я дивиться, що задекларована така-то кількість пацієнтів. Вони кажуть, в нас є бюджет на скринінгову програму артеріальної гіпертензії. Будь ласка, переміряйте тиск в ваших пацієнтів, внесіть це все в єдину базу пацієнтів, ми за це ось маємо бюджет. Дуже добре, це не складно, коли лікар розуміє, що він зробить, тобто заклад або фізична особа-підприємець, яка наймає на роботу там медсестру, лікар розуміє, я це зробив, мені за це дали гроші. Просто переміряв всім тиски. Це не складно, технічно дуже просто це робиться. Вони це все зробили, внесли в відповідний реєстр. Національна служба здоров'я дивиться, що на цій території серед цих пацієнтів, серед цих громадян задекларованих, є така-то кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Тоді держава платить за це кошти, всі задоволені, добре, лікар зробив скринінг, він отримав за це, надавач медичних послуг отримав за це гроші. Що відбувається далі? Далі держава, тобто Національна служба здоров'я, дає пропозицію, від якої складно відмовитись. Вона каже, дивіться, ось 10 тисяч пацієнтів, які у вас, скажімо, це центр первинної медико-санітарної допомоги. Скажімо, він задекларував 10 тисяч пацієнтів реальних, які з ним уклали ці декларації. Національна служба здоров'я дивиться і каже, у вас ось такий відсоток пацієнтів з артеріальною гіпертензією. В середньому статистика по Україні, що з цих пацієнтів до кінця року госпіталізовано буде стільки-то і стільки-то пацієнтів. Якщо ви відсоток цієї госпіталізації знизите, ось вам відповідний на це бюджет в кінці року. Що після того робить Центр первинної медико-санітарної допомоги? Він дає відповідні фінансові стимули медсестрам, лікарям, аби вони тих пацієнтів пильнували. Саме тих пацієнтів з найвищої групи ризику. І це не так складно раз на тиждень подзвонити пацієнту, запитати, як ваш тиск за минулий тиждень. А ви пили свої таблеточки? Не пили? Ой, погано випити. А не міряли тиск? То прийдіть, ми вам поміряємо. В крайньому випадку, вже як дуже недисциплінований пацієнт, навіть медсестричка перейдеться до нього додому, поміряє тиск. Але в людей з'являються зрозумілі стимули робити так, аби люди не хворіли. Це працює в цілому світі. Ми не придумуємо велосипед. Просто це треба почати робити в Україні. Це початкова ланка. Але є ще річ, про яку не досить багато говорять в рамках реформи, це невідкладна медицина. Тобто невідкладних станів. Зараз ДТП важке, чи ще щось. І людину привозять в медичний заклад. Далі що? Вона не зможе виділити кошти фізично. Дивіться, по-перше, ні в одній з цих описаних мною процесів, ні в одному. Тут людина свої кошти не платить ні копійки. От все те, що я пояснив, людина не платить кошти. Просто для держави профілактика серцево-судинних захворювань, вона є просто ефективна, вона є фінансово вигідна. Тому що якщо той пацієнт з інфарктом міокарда не потрапив в відповідний стаціонар, йому там не зробили шунтування, тому що просто він не захворів, то, відповідно, держава зекономила чималу суму коштів, і з тої чималої суми коштів вона може преміювати отих лікарів, які запобігли цій госпіталізації. Ось ця логіка. Тепер спочатку я дам тепер відповідь на ваше запитання стосовно екстреної медичної допомоги. Апріорі вона буде безоплатною. Проте мова, якщо пацієнт потрапляє
в... Навіть втручання оперативні, є ж важкі стани. Вірно. Тепер наступне стосовно оперативних втручань. Ну, по-перше, з екстрена медична допомога безоплатна, це безапеляційна риторика уряду. Побачимо, щиро сподіваюся, що так і буде. І щиро сподіваюся, що на це будуть бюджети, так, аби тим лікарям не відкладки, знову ж не прийшлося жебракувати або вимагати. І що входить це поняття екстрена медицина? Це доставка, ну, скажімо, хворого з невідкладним станом до медичного закладу, чи це з врахуванням подальшого оперативного втручання? Вірно. Так ось, тепер що буде входити в цей гарантований пакет медичних послуг і як це має бути влаштовано? Пам'ятаєте, ми казали про те, що ось є гарантований пакет за ті 70 мільярдів, які держава виділяє на систему охорони здоров'я, ми можемо закупити лише ось це. Але для того, щоб розуміти, що саме ми можемо закупити, це треба прорахувати. Зараз, наразі, вартість послуг є невідома. Тому що собівартість послуг абсолютно різна по Україні. Ну, зрозумійте, собівартість послуг в стаціонарі, який робить 100 оперативних втручань за рік, буде вищою. Навіть незважаючи на те, що там якість буде на порядок нижча, але вона просто буде вища за рахунок того, що бюджетне утримання цього закладу просто вартує дорого, аніж такий же ж заклад охорони здоров'я, який робить тих операцій там 2-3 тисячі. Розумієте? Тому, аби порахувати, скільки дійсно зараз вартує та чи інша медична послуга, на це потрібен час і на це потрібні дані. Так от, це якраз те, з чим ми зараз їздимо по країні. Тому що, що пропонує міністерство? Міністерство пропонує, в них є методика розрахунку вартості медичних послуг. Вони пропонують, аби згідно цієї методики їм заклади охорони здоров'я просто подавали інформацію. Ось є та методика, будь ласка, подавайте по цій методиці просто інформацію. І міністерство цю інформацію буде опрацьовувати і згідно отриманої інформації порахує середню вартість медичних послуг по країні. І от тоді, коли вже буде середня вартість тих чи інших медичних послуг, тоді вже можна буде сказати, що за 70 мільярдів ми можемо закупити таку-то кількість послуг. Але з 2018 року точно грошей вистачить, зі слів Кабміну, точно грошей вистачить на первинку, на екстрену медичну допомогу, на паліативну, на введення вагітності і на пологи. Ось це буде апріорі безоплатно для кожного пацієнта України. Про що зараз найбільше? От ви говорите про цей, скажімо, другу ланку і про співфінансування. От є основний пакет і наступний пакет, наприклад. Співфінансування. Які, скажімо, пропозиції від медичних працівників, які пропозиції від пацієнтів, можливо, надходять? Скільки люди готові, от соціально, скажімо, яка ситуація в країні, скільки люди готові доплачувати? Бо є от країни на рахунок, ну, наприклад, до прикладу, Сполучені Штати Америки. Там людина, в якої немає страхівки, ну, вона навіть вище середнього, можливо, за достатком, але вона не має можливості на оперативне втручання. Вони часто їдуть як туристи десь в країни Європи, навіть до України. Ну, зараз я би не говорив про Сполучені Штати. Там не все так однозначно. Зокрема, там система Обамакер, вона, власне, ту ситуацію дещо змінила, але ж ми говоримо про Україну, тому, власне, повернемося до наших проблем. Отже, по великому рахунку, що зараз питає міністерство? Є два варіанти, я зараз поясню так, дуже просто. Умовно кажучи, ми маємо 1,5 мільйона гривень. Так? І в середньому там, за ці 1,5 мільйона, і нам потрібно, скажімо, там, 2000 послуг. Так? Це дуже по-простому. Вартість послуг в нас там вартує, ну, скажімо, вартість, тобто нам потрібно там, скажімо, ні, давайте інакше. Отже, тому що з цифрами зараз складно це буде говорити на слух, це треба показувати. Я поясню простіше. Отже, є певна сума коштів і є певна кількість послуг, яка нам дійсно буде необхідно. У нас є два варіанти. Або ми за цю суму купуємо ту кількість послуг, яку можемо, а решта купують пацієнти. Все. Це перший варіант. Другий варіант. Ми за цю суму, за частину цієї суми, купуємо
одну частину цих послуг повністю на 100% покриваємо, а ще за частину цієї суми ми покриваємо частину послуги в 85% її вартості. А 15% доплачує громадянин. Ну і тоді в нас залишається частина послуг, які не покриваються державним бюджетом, але очевидно вона є менша, ніж у першому випадку. Тобто ось два варіанти, третього не дано. Тому зараз запитання і до медиків, і до пацієнтів. Ви все-таки хочете, щоб було там зелений список і червоний список, тобто це оплачується, це не оплачується, чи щоб був зелений список, синій і червоний список, що це оплачується, це співоплачується, а це не оплачується. Тоді, відповідно, ось цей зелений і синій список, він просто буде більший. Ну і, очевидно, поки що по дискусіям з пацієнтами, з лікарями, вони все-таки за співоплату, тому що, розумієте, українці зараз не просто роблять співоплату. Українці зараз просто платять по великому рахунку 95% медикаментів ти мусиш купити з власної кишені. Не з вини лікарів, а просто з вини того, що так в тебе влаштована система. Відповідно, українці готові до співоплати. Тим більше, якщо ця співоплата 15%. Тим більше, якщо ця співоплата збільшує цей гарантований пакет, то до цього готові. Дуже прикро, що це не розуміють народні депутати. Тому що ви... Рідко лікуються в Україні. Напевно, так. Я не знаю, яка саме причина, що вони це не розуміють. Але факт залишається фактом, що з того законопроекту, який був початковий, який, власне, Кабінет міністрів подавав на розгляд Верховну Раду, то співоплати вони забрали. Моя суб'єктивна думка, що депутати пробують зробити собі політичні бали на цьому. Тобто, ось ми забираємо співоплати, щоб українці не доплачували. Люди, то українці просто будуть платити більшу частину повністю. То дайте їм можливість краще доплачувати, і хай цей пакет буде більший. Зрештою, є можливість вийти, скажімо, з цих стіні отих грошей, які зараз пульсують через систему медичної охорони. Хтось же на цих потоках також сидить? Ви знаєте, от коли приходить розмова про... очевидно, що люди, які сидять на цих потоках, очевидно, вони є противниками реформ. Тут в мене просто немає якоїсь конкретики, тому що цю конкретику порахувати дуже складно. Але коли такий процес, як е-декларування, і коли задекларували свої статки головні лікарі, то, якщо шановні наші глядачі хочуть подивитись, це є у вільному доступі, прошу дуже, подивіться статки деяких головних лікарів. Але я жодним чином не звинувачую усіх головних лікарів у саботажі реформи. Це категорично неправда, тому що є величезна кількість, я знаю, особисто головних лікарів, які підтримують реформу, які готові до реформи. Перш за все, що вони кажуть? Вони хочуть зрозумілих правил гри для себе і для працівників своїх лікарень. І знову ж, вони хочуть зрозумілих правил гри для пацієнта. Тому що, вибачте, головний лікар нерідко є крайній. Тому що пацієнт приходить і каже: «Конституції написано безоплатно». Лікар каже: «Та я ж і не проти вам безоплатно зробити. В мене нема на то грошей». Або та сама історія з двома лікарнями, сусідніми. Каже: «Та я не проти вас лікувати, але в гроші за вас пішли в сусідній лікувальний заклад. Просто, будь ласка, тоді заплатіть в благодійний фонд». А його тут же ж називають корупціонером. Тому я категорично не згоден з тим, що от прямо всі головні лікарі... Ні. Абсолютно. Просто це залежить від особистості. Є частина дійсно людей, які, в тому числі головні лікарі, які не зацікавлені в цій реформі. Очевидно, їм окей і так зараз. Але я маю все-таки надію, що це категорична меншість. Тобто, все-таки, попри те, що є в народі, напевно, і стереотип, що в обласній лікарні лікують краще, на ваш погляд, оці збори, які зараз є з приходом нової реформи, вони пропадуть, чи все-таки знову ж з району буде їхати пацієнт в обласну лікарню, і там, натякаючи на статус, що це все-таки лікарня обласна, спеціалісти тут не такі, обладнання більше. На початковому етапі так і буде, обладнання ж буде більше, ніж в опорній районній медичній установі, в обласній. Це дуже цікаве запитання. Чому? Тому що
паралельно з реформою системи охорони здоров'я відбувається, тобто навіть не так, паралельно з процесом децентралізації розпочинається процес реформи системи охорони здоров'я. І якщо власник закладу є господар, а це громада, то громади між собою мають домовитись про те, як буде влаштовано в них ось та вся інфраструктура. Відповідно, якщо вони вміють домовлятись між собою, то тоді в них не буде дублювання функцій, тому що обласні лікарні – це високоспеціалізовані заклади, які, знову ж, вони будуть в конкурентному полі, але вони абсолютно можуть з... Тобто, умовно кажучи, як має працювати цей процес. Є база – це лікарі первинки. Далі лікар первинки – далі лікар первинки, він, якщо, звичайно, якщо ну, в його функції входить профілактика, рання діагностики і лікування найбільш поширених хвороб. Але якщо для лікування найбільш поширених хвороб, тих, які в його ще є повноваженнях, йому потрібна додаткова діагностика, очевидно, він скеровує на ту чи іншу діагностику пацієнта, пацієнт сам обирає, куди він піде на цю діагностику. Якщо пацієнту потрібна консультація військового спеціаліста, пацієнт йому рекомендує лікар первинки. Вам потрібен такий-то, такий-то спеціаліст, я би вам радив сюди йти. Але все одно остаточне рішення за самим пацієнтом. І на кінець стаціонарне лікування. Знову ж, якщо пацієнту потрібне стаціонарне лікування, ми зараз не говоримо про екстрену ситуацію. Це інша історія, екстрена ситуація, швидка, є покази, повезли в той чи інший стаціонар. Але якщо, знову ж, лікар первинки скеровує пацієнта в то, ну, на то чи інше стаціонарне лікування, пацієнт сам визначає, куди саме йому звертатись. І тут вже йде мова, наскільки ці заклади, з одної сторони, надають ефективні якісні медичні, надають якісні медичні послуги, тому що держава буде вимагати якість, Національна служба здоров'я буде вимагати якість. Друге, наскільки пацієнт вирішив їхати в ту чи іншу лікарню. І тут вже домовленість між районною лікарнею, обласною лікарнею. Якщо вони домовились про, певною мірою, диверсифікацію, ну, тобто про те, що обласна лікарня, ось вони роблять ці послуги, відповідно, нема потреби дублювати районні лікарні ці самі послуги, вони будуть робити ось ці от послуги. Це абсолютно, ну, знаєте, заклади охорони здоров'я, мережа медичних, медичних закладів має працювати як госпітальна корпорація. Вони мають між собою визначати найбільш ефективний, метод. Ці пропозиції, які ви напрацьовуєте зараз, спілкуючись з медиками і з громадськістю, з пацієнтами, куди вони будуть спрямовані? І друге питання, коли буде, власне, другий і третій етап пенсійної медичної реформи? Перший етап, перша ланка вже, вона, ви кажете, зараз починається з 18-го року. Друга і третя ланка, коли вона має запрацювати? Почну тоді з вашого другого запитання. За планами міністерства це має бути 18-й, 19-й. І в 20-му році ми маємо перейти повністю на закупівлю медичних послуг від Національної служби здоров'я в надавачів медичних послуг. Ось. Перше ваше запитання стосовно, нагадайте, будь ласка. Куди будуть надіслані, скажімо, ваші пропозиції зібрані? Очевидно, що так, як і в першому полісі турі, полісі аналітики, все це фіксують. Ну, а ви розумієте, що відбуваються ці консультації інколи емоційно, інколи дублюються питання, інколи люди... Ну, треба працювати ці звернення. Тобто мова про те, що полісі аналітики все це систематизують і вже таку вижимку безпосередньо, що потрібно зробити міністерство, безпосередньо, що роблять, що рекомендують зробити міністерство, безпосередньо, які є вимоги до міністерства. Все це ми направляємо безпосередньо в міністерство. Це отримує міністр, це отримують профільні заступники, і вони з того приводу роблять ті чи інші висновки. І саме основне, що вони роблять ті чи інші дії, і вони зараз вийшли, ще раз про це наголошу, вони зараз вийшли з таким буклетом,
результати першого полісі туру. Ось вони почули такі-такі зауваження, такі-такі побажання, і вони, власне, конкретно написали, що з тими побажаннями, зауваженнями вони зробили. Ви знаєте, це незвична ситуація для України, бо, ну, коли ви ще можете пригадати, щоб міністерство їздило по регіонам, збирало побажання від, ну, зокрема, там, збирало побажання від тих, кого стосується та чи інша реформа, і реагувало на ці побажання. Ну, тобто, тут навіть питання не в побажаннях як таких, питання в рекомендаціях, питання в тому, що це якась жива дискусія, але не жива дискусія в нікуди. Міністерство отримує цю інформацію вже в такому вигляді, в якому воно може з нею щось робити, і реагує відповідно на цю інформацію. Я сподіваюся, що ми таки дійдемо до того, що в нас державна політика у всіх галузях буде робитися саме в такий спосіб. Зрештою, друге міністерство, яке підключилось до цього полісі процесу, це Міністерство освіти. В них з законодавчим супроводом краще на даний момент, тобто є ухвалений відповідний законопроект. І я дуже сподіваюся, що до цього процесу, власне, до полісі процесу, до процесу формування державної політики саме у такий цивілізований спосіб долучаться інші міністерства. Я вам дякую за розмову. Нагадаю глядачам, це був експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ Олександр Ябчанка. Розмову провів Юрій Надольський. До зустрічі в ефірі і бувайте здорові!